Номер один. Саме ця цифра випала представниці від України Даріні Красновецькій на жеребкуванні напередодні Євробачення. Вінничанка відкривала міжнародний конкурс піснею «Say Love». Я не очікувала, що ось саме я буду виступати під першим номером. Як відбувалось жеребкування? Номерки витягували дві ведучі Євробачення. До речі, одна із них – Хілєна, яка у минулому році представляла Білорусь на дитячому Євробаченні. І вони вибирали першого учасника і останнього, а вже інші номери вибирали самі продюсери. І коли сказали, що Ukraine буде якби перша, я така, що я тобто я навіть не могла зрозуміти. Багато хто каже, що це тяжко там відкривати, це буває страшно, але мені навпаки сподобалось. Я настільки ось, можна сказати, втонула в цій публіці, мені дуже сподобалось. Фінал конкурсу пройшов 25 листопада у столиці Білорусі. Це Мінська арена, це настільки величезний масштаб, і тим паче, що усі діти. І не дивлячись на те, кожен виступив круто, ніхто не перехвилювався, і це справді було дуже-дуже прямо круто. Організація була на найвищому рівні. От молодці білоруси, вони дійсно там настільки все було чітко, настільки все було продумано, настільки кожний крок, щоб ми не запитали, щоб ми не захотіли, щоб ми не попросили, все предоставлялося ось так. Тільки сказали і все одразу. Тобто дуже була видна чіткість. Переможця обирали за сумарною кількістю голосів членів журі кожної з країн-учасниць та онлайн-голосування глядачів. У цьому році була рекордна кількість учасників, приймали участь 20 країн. І насправді представники з цих 20 країн були сильними. В мене є ось така штука, що я завжди себе критикую. Адже навіть якщо там будуть казати, що «Блін, ти так ідеально виступила, а я завжди зможу знайти те, що мені не сподобається». Але ось саме вже на фіналі Євробачення мені сподобалось все. І мені здається, що я зробила все те, що від мене залежало. Представниця від України набрала 182 бали і посіла четверту сходинку. Мені здається, звісно, круто, що можна голосувати і за свого учасника проголосувати, хоч і в онлайн. Але для цього потрібна більше піар-кампанія. Більше все-таки потрібно було якоїсь реклами, яка б все-таки донесла до кожного українця, що потрібно підтримати і щоб вони знали як. Тому що багато людей нам писали, де голосувати, як проголосувати, коли це треба голосувати. Коли я вже побачила по самій табличці, що у мене четверте місце, я була цим задоволена, адже все-таки четверте місце – це непоганий результат. Так, було потрачено дуже багато сил, багато роботи для того, щоб зробити такий світло-віджейний сам номер, сам костюм, саму постановку. Але, мені здається, все, що потрібно було, я зробила. Перше місце на конкурсі виборола представниця з Польщі. До п'ятірки лідерів увійшли Франція, Австралія, Україна та Мальта. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини.